За день одна бригада швидкої обслуговує від 16 до 22 викликів. 5-8 з них можуть бути підозрою на COVID-19. Не мають права лікарі виїжджати без захисного костюма. Гроші на закупівлю наборів виділяє Національна служба здоров'я України. У нас от укладка є з костюмами, Маша, доставай. І починаємо одягатися. Захисний капелюх, сорочка, штани, фартух, халат, нарукавники, бахіли, рукавички, окуляри, маска та шолом – стандартний набір медиків екстреної швидкої допомоги. Кожен з членів бригади має бути в такому вигляді. Якщо підтверджений коронавірусна хвороба, підтверджена, ми приїжджаємо на базу, руки обробили тест-раствором, отак в костюми сюди приїжджаємо, окремо відведене місце, ми туди заїжджаємо, приходить санітарка, з'їм костюм з антисептиками, і тоді ми вже потихеньку роздіваємося і все туди в антисептик складаємо. Костюми утилізуються, а бригада відправляється на технічну перерву. В цей час автомобіль обробляють, ставлять на годину-півтори кварцуватися. За такою схемою комунальне некомерційне підприємство, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працюють з березня 2020 року. А це диспетчерська. За 24 години тут обробляють більше 500 дзвінків. Окремо фіксують виклики від хворих з підвищеною температурою. За минулу добу 27 підтверджених випадків COVID-19 виявили лікарі швидкої. З підозрою 35. Говорить завідуюча диспетчерської комунального комерційного підприємства, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Людмила Здобнікова. У нас працює програма від Національної служби здоров'я «Централь-103». І всі пріоритети, в залежності від приводу виклика, ставиться автоматично, не диспетчера. І якщо виклик критичний, то його перші бригаді, яка є вільна, одразу ж передають, тому що тут по регламенту до 10 хвилин ми повинні прибути на виклик. Є виклики, на які бригади не відправляють. Дистанційно медики надають консультацію, підказують, які ліки можна прийняти і передають інформацію до сімейного лікаря. Заступниця головного лікаря Ірина Донець говорить, по області працюють 89 автомобілів швидкої допомоги. Ті гроші, які виділяє НСЗУ на боротьбу з COVID-19, повністю вистачає на повне комплектування бригад необхідними засобами безпеки. Всі люди, які працюють на бригадах, отримають свою надбавку з роботи з хворими на COVID. Також маємо можливість закупити средства індивідуального захисту для людей, для обробки машин, для обробки рук достатньої кількості. У нас зараз відроблений обратний зв'язок, тобто лікар або фельдшер має можливість позвонити на виклик або уточнити, з'ясувати якісь доповнительні питання задати, чи хвора людина, в якому вона стані, чи вона контактувала, чи є ще хворі, чи є діти. Тобто для себе вони повинні вияснити всі питання. Тетяна Макушева, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.